Активність шахраїв збільшилася на Кіровоградщині під час військового стану. За добу поліцейські області отримують від 3 до 8 звернень від потерпілих громадян. З початку року правоохоронці зареєстрували майже 900 кримінальних проваджень за фактом шахрайства. Серед поширених схем обману – телефонна схема «Ваш родич потрапив у біду», махінації під час купівлі-продажу товарів в інтернеті, телефонні дзвінки від псевдопрацівників банку. В умовах воєнного стану зловмисники збирають гроші з громадян під виглядом допомоги військовим та переселенцям. Коли ви спілкуєтесь при покупці товару, вам пропонує шахрай, я моделюю таку ситуацію, перейти спілкуватись в Viber, наприклад. Ви переходите в Viber, і вони скажуть, да, я готовий купити, наприклад, пересилаю вам посилання. В цьому посиланні, коли ви відкриваєте, відкривається заповнення даних банківської картки, а також ваших контактних даних. Тобто шахраї вже, коли ви заповнюєте ці дані, вони вже, у них вже є ваші персональні дані, а також платіжні дані, якими вони в послідуючому можуть використати. На території області працює мобільний номер, можу зазначити, це 057-44-4880. Це телефон працює цілодобово, це інформаційна підтримка поліції Кіровоградщини. Тому раджу громадянам міста та області у разі сумнівів щодо телефонних дзвінків або сумнівів якихось з приводу можливого шахрайства набирати за цим номером і отримати певну консультацію.